Зараз ось місяць, як Зеленський зайняв посаду президента. І що він зробив? Де обіцяний план миру? Де обіцяний план перемоги над бідністю? Де обіцяний план відновлення економіки? Його немає. Натомість ми бачимо сьогодні указ Зеленського про забезпечення діяльності президента України. Замість того, щоб видати указ і знизити ціни на газ, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, вимагати перегляду меморандуму з Міжнародним валютним фондом, Зеленський підписує указ про забезпечення діяльності президента України. І розказують, як добре, що ліквідував адміністрацію і створив офіс президента. Насправді, шановні українці, не все те золото, що блистить. У цьому указі структура Офісу президента створено директорати з питань національної безпеки і оборони, з питань юстиції, з питань інформаційної політики і маса інших директоратів. А тепер я піднімаю постанову Кабміну 2017 року питання оплати праці працівників державних органів. Ось додаток до цієї постанови. Розмір щомісячної надбавки за виконання особливо важливої роботи для фахівців з питань реформ. Так от, шановні українці, генеральний директор директорату, розмір щомісячної надбавки 35 тисяч гривень. Заступник генерального директора директорату 33 тисячі 800 гривень на місяць, розмір щомісячної надбавки. Це не рахуючи окладу. Тепер дивимося оклади керівників нових директоратів Офісу президента. Схема посадових окладів працівників патронатних служб президента України. Керівники патронатних служб, радники президента, прес-секретарі, коефіцієнт до окладу 4,46. Це означає, що коли у них мінімальний оклад 10 тисяч гривень, значить множиться на 5, 50 тисяч гривень і плюс 40 тисяч гривень щомісячної надбавки за особливо важливу роботу. Ітого, у результаті видання Зеленським указу і реформування офісу, усі ці посадовці будуть отримувати зарплату мінімум 100 тисяч гривень на місяць. Керівники директоратів адміністрації президента. У мене питання до Зеленського. Це обіцяне закінчення епохи бідності, яке він почав із керівників своєї офісу колишньої адміністрації? Це обіцяні підвищення зарплат громадянам, коли замість того, щоб переглянути бюджет і піднімати зарплати мінімальні для мільйонів українців, для робітників, для селян, Зеленський видає указ, в результаті яких зарплати керівників його офісів піднімаються 100 тисяч гривень і більше на місяць. Це не подолання епохи бідності, це жарти, які він розказував. Високі тарифи – це жарти, тепер обіцяне подолання бідності – це жарти. І подолання бідності почалось з працівників його офісу. Тому я вимагаю від Зеленського не обманювати народ і розказувати про те, що скоротили працівників адміністрації. Насправді скоротили 20 людей, а зарплати підняли по 100 тисяч гривень на місяць керівникам директоратів Офісу президента. Де грошей настачиться? Де взяти грошей для інвалідів, для чорнобильців, для пенсіонерів, для робочих людей, коли всі гроші йдуть на чиновників? Оце величезний обман, який сьогодні мають українці. Виявляється, що всі ті обіцянки, які були, це жарти. Я не дам Зеленському жартувати над українцями. Я не дам йому приймати рішення, які збагачують чиновників. Тому ми вимагаємо скасування цього рішення про підвищення зарплат для державних чиновників. І ми вимагаємо негайно унормування питання оплати праці працівників державних компаній і державних чиновників. Не може бути такого, що керівник «Нафтогазу» отримує 10 мільйонів гривень на місяць. Не може бути такого, що керівник директорату в Офісі президента отримує більше 100 тисяч гривень на місяць зарплату, коли мільйони людей отримують мінімальну зарплату. І з унормування питань оплати праці, збільшення зарплат для робочих людей, для робітників, для селян, зниження податків, зниження ціни на газ, зниження вартості комуналки – ото і є реальні кроки на подолання епохи бідності. Тому замість указу про забезпечення діяльності президента України я вимагаю від Зеленського підписати указ і скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ і ініціювати перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом для зниження цін на газ і зниження вартості комунальних тарифів.
як опозиція, єдина українська опозиція. Наша команда буде жорстко контролювати дії влади, дії Зеленського, і не дасть йому можливості нічого робити таємно від людей. Ми будемо все це висвітлювати, показувати, розказувати. Обіцяна епоха прозорості, яку обіцяв Зеленський, і якої немає, ми обов'язково цю прозорість зробимо. Дякую, до зустрічі, ми будемо вас далі інформувати про прийняті владою рішення, як вони збагачуються, як вони піднімають собі зарплати, і що вони обіцяли, і що вони реально роблять. До зустрічі, українці!